на президента Петра Порошенка подали до суду. Усе через новопризначеного аудитора Національного антикорупційного бюро. Активісти вимагають позбавити Павла Жебрівського цієї посади, адже, за їхніми словами, у нього немає досвіду роботи в правоохоронних чи судових органах за кордоном або в міжнародних організаціях. А відповідно до українського закону, аудитор НАБУ обов'язково повинен мати відповідний стаж. Отож, за даними активістів, таке призначення Порошенко зробив неправомірно, тому і подали на нього до суду. Нагадаю, Порошенко 19 червня підписав указ про призначення аудитором Павла Жебрівського, який до цього керував Донецькою військово-цивільною адміністрацією.